Сьогодні був тяжкий, але сміливий день. Ми боремося за свою державу абсолютно на всіх фронтах. На півдні, сході, півночі, у багатьох містах нашої прекрасної країни. Боремося цілодобово і на дипломатичному фронті. Маю сказати абсолютно відверто, ця ніч буде більш тяжкою, ніж день. Під ударом багато міст нашої держави – Чернігів, Суми, Харків, наші хлопці, наші дівчата на Донбасі, міста півдня України, особлива увага Києву. Не можна втратити столицю. На усіх фронтах цієї ночі ворог застосує усі наявні у них сили, щоб зламати наш опір. Підло, жорстко і не по-людськи. Цієї ночі вони підуть на штурм. Всі ми маємо розуміти, що нас чекає. Цієї ночі маємо вистояти. Доля України вирішується саме зараз. Просто немає і не може бути такої правди, яка б могла би пояснити, чому обстрілюють з реактивної артилерії дитячі садочки та житлову інфраструктуру. У Ворзелі Київської області били градами. Били градами по дитячому будинку. По Охтирці, Сумська область, били ураганами. Під обстрілом були житлові квартали, укриття, дитячі садочки. Що це за війна проти українських дітей в дитячому садку? Хто вони? Вони теж неонацисти. З дитячого садочку. Або це солдати НАТО, які загрожували Росії.